Доброго ранку. Продовжуємо марафон «Тиждень громадянина» на каналі «Укрлайф ТВ». Сьогодні говоримо про дискримінацію. І наші співрозмовники – Ганна Довгопол, координаторка програми «Гендерна демократія» фонду імені Гайнріха Бьоля в Україні. Доброго ранку. Доброго ранку, Сирена. Назарій Боярський, співголова коаліції з протидії дискримінації в Україні. Бадьорого ранку. І Богдан Глоба, виконавчий директор Всеукраїнської благодійної організації «Точка опори». Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, наскільки актуальна проблема дискримінації в Україні? Хто найчастіше зазнає дискримінацію? Так, да, мабуть, не хотілося б розпочинати такий гарний ранок четверга з доволі сумних фактів, але вимушені констатувати, що дійсно проблема дискримінації для України є доволі актуальною. З одного боку, у нас доволі мало є емпіричних якихось даних, тобто фактів, які ми могли би апелювати. Я назву декілька ті, які можуть бути відомими і дійсно достовірними. З одного боку, міжнародна спільнота говорить про те, що в Україні є дискримінація. До прикладу, цього року Україна проходила універсальний періодичний огляд, це такий інструмент в рамках Організації Об'єднаних Націй, і отримала ряд рекомендацій щодо вдосконалення ситуації з правами людини в Україні. Так от, кожна десята рекомендація, надана Україні, стосувалась так чи інакше проблем в сфері дискримінації. З іншого боку, про це говорять і самі громадяни України. До прикладу, в 2012 році до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини надійшло 792 звернення на порушення статті Конституції, яка гарантує рівність. І насправді це дуже велика цифра, якщо врахувати той факт, що люди можуть звертатися ще до суду, до міліції, до інших органів. Да? І взагалі культура звернення за захистом своїх прав в Україні не дуже розвинена, на жаль, до сих пір. Тому ми можемо, я думаю, констатувати, що тема надзвичайно актуальна для України загалом. Анна, як ви думаєте, хто найбільше дискримінований в Україні? Ну, мені здається, це трошки провокативне питання, тому що поміряти, кому живеться гірше, це так трошки, як на мене, неправильно. Але, зважаючи на те, що я працюю з гендерними питаннями, тому я торкнуся, зокрема, гендерної дискримінації. І в цьому сенсі ми можемо говорити про кілька аспектів. Ну, по-перше, це чоловіки та жінки. І в даному випадку ми говоримо не про меншини, не про дискримінацію більшості меншістю, а власне про, як не дивно, дискримінацію більшості, тому що жінки становлять більше 50% населення України. Але за статистикою, і ця статистика як є і міжнародною, і внутрішньоукраїнською, жінки отримують на 25% менше зарплатні, ніж чоловіки. Це така один із таких дуже промовистих прикладів. Ну, крім того, що жінкам важче знайти роботу на ринку труда. І один із недавніх законопроєктів, я думаю, ми про нього будемо пізніше говорити, взагалі встановлює підвищує податки, які роботодавець має платити, коли жінка йде у декретну відпустку. І цим самим держава автоматично створює механізми, щоб витіснити жінок із ринку труда. Ну, з іншого боку, це, якщо знову ж таки говорити про гендерні питання, то можна говорити про дискримінацію на підставі сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності. Тобто це дискримінація гомосексуальних людей, жінок та чоловіків або трансгендерних людей. Але я думаю, що, мабуть, мій колега більше про це скаже. Ну, я хотів би сказати, що взагалі українське суспільство дуже нетерпиме. І взагалі у нас дуже багато нерівності, ксенофобії, там, і наше суспільство, на жаль, не навчилося жити з розумінням до інших людей, до інакшості, да, до різності. І у нас дуже багато такого негативного явища, як дискримінація за різними ознаками. Тобто будь-яка ознака, яка тебе відрізняє від інших, автоматично тебе переводить, да, в оцей стан дискримінації. Да? І це може бути там і в школі, в університеті, на роботі, і просто там в суспільстві. Я б не сказав, що можна сказати, що є в нас там, ну, там дискримінація до однієї якоїсь групи, да? Тобто в нас є дуже багато груп, до яких відчувається дискримінація. Однією з таких груп є ЛГБТ, це лесбійки, геї, бісексуали, трансгендери. Наразі в зв'язку там з законодавчими ініціативами це питання стоїть особливо гостро, і до цієї спільноти там привернуто увагу,
І з одного боку ми намагаємось рухатись в бік заборони дискримінації для цієї групи, з іншого боку є там цілі рухи, які направлені на там фізичне винищення, да, там цієї меншини там, і провокують на якісь агресивні активні дії, да. Я хотів би також сказати, що, наприклад, ILGA Європа, це міжнародна організація, в цьому році опублікувала своє дослідження, в якому вказала, що кожна третя людина ЛГБТ стикалася в своєму житті з дискримінацією. От, на жаль, окремо по Україні немає такого дослідження, це було дослідження в цілому по континенту Європи. От, і також JFK Ukraine в березні публікувало дослідження, де 79% громадян України сказали, що вони проти за будь-які права гомосексуальним людям. В цілому. Mm-hmm. Тобто це говорить про високий рівень, скажімо так, нетерпимості. Дякую. То може Україна просто ще не готова до захисту від дискримінації, може нам треба почекати і вирішити якісь актуальніші проблеми, а вже потім зайнятися цією? Мені здається, перш ніж говорити про те, власне, про дискримінацію, важливо визначити, що це таке, тому що термін наразі став досить популярним, ним часто жонглюють, я б навіть сказала, депутати часто його використовують, але от останній круглий стіл недавно показав, що дуже часто його вживають дуже по-різному. От, дискримінація – це про обмеження людей за певною ознакою від того, що вони можуть використовувати ті самі права, що є у інших людей. Тобто у нас є права людини гарантовані нам загальною декларацією прав людини, у нас є наша конституція, українська законодавча база, тобто всі люди за законом є рівними. І от коли певна група людей за якоюсь ознакою, віком, кольором шкіри, якимись особливостями зовнішності чи сексуальної орієнтації чи ідентичності обмежується в певних правах, це називається дискримінація. Тобто, коли ми говоримо про те, що певні люди борються за свої права, ми говоримо, що вони не про те, що вони хочуть якихось додаткових прав. Це безглуздя, тому що додаткових прав немає. Є певні права, і от тоді, коли їх в цих правах обмежують, тому що вони не такі, як якісь примарні всі, то тоді ми можемо говорити про дискримінацію. А які це права? В яких правах обмежують, скажімо, жінок в Україні? Ну, от як я, наприклад, сказала, це часто, я вже говорила про трудові права, однією з великих проблем, про яку говорять, але досі в нас є актуальною, це право на фізичну безпеку. Рівень насилля в Україні, сімейного насилля, вуличного насилля в Україні щодо жінок є дуже високим. Є багато організацій, які працюють, у нас є закони, але при цьому вони не працюють, тому що коли жінка навіть звертається в міліцію, в тих випадках, коли вона звертається, тому що часто вона боїться, їй кажуть, та це ж ваша сімейна справа, ну чому ви до нас йдете? Або міліціонер, ну це часто буває навіть в регіонах, кажуть, ну так я свою дружину теж б'ю, ну це ж, тобто це ваша приватна сімейна справа. Тобто у нас немає культури усвідомлення того, що права людини, вони дійсно є універсальними, і що те, що ми багато порушень прав людини називаємо культурними особливостями. От у нас дуже зараз популярна така риторика традиції, от у нас оце ми традиційно робимо, і якщо ми це завжди робимо, це якби апріорі виходить, що це ніби добре. От ми традиційно, у нас там жінка, наприклад, сиділа вдома і була от берегиною, вогнище охороняла, а чоловік заробляв гроші. Тобто це означає, що традиційно добре. Але це насправді зовсім не так, і ну, до цього потрібно ставитися критично і з точки зору ну, власне, механізмів прав людини і європейських цінностей, якщо ми вже хочемо бачити себе і бачимо себе, власне, частиною європейської спільноти. Корупція теж наша традиція. Так, ну можна багато говорити про те, що виходить є насправді нашими традиціями, цінностями. Я, власне, додам до того, що казала Аня, що, мабуть, одна з найключових проблем з дискримінацією в Україні полягає в тому, що вона стала настільки буденною, що люди її не помічають. Тобто для нас абсолютно нормально читати газету з оголошеннями про, наприклад, прийом на роботу, да, вакансіями, і бачити там вимоги до віку, до статі, якісь інші, що насправді є проявом дискримінації, а наразі від недавнього часу взагалі прямо заборонено українським законодавством. Але довгий період і наразі це нікого не викликало жодного обурення.
Да, це нормально. Для нас нормально, що коли ми влаштовуємося на роботу, жінки запитують, чи є в неї сім'я, чи є в неї діти, чи планує вона дітей. А чоловіків не запитують? У чоловіків запитують якісь інші речі, да, там, чи він одружений, чи не планує він виїхати за кордон, чи був він ніс військовий обов'язок, да, якісь там інші також гендерні питання, звичайно, є. От основна проблема в цьому, і проблема полягає в тому, що такий український парадокс. В Україні всі рівні в нерівному ставленні до себе. Да? Кожен з нас має дуже багато різних ідентичностей, які дискримінуються майже щоденно, ми цього не помічаємо. Ми, навпаки, там можемо бачити, як хтось, да, там, бореться за свої права, в кавичках, такий нехороший, деколи можемо говорити про дискримінацію іншого, але дуже мало свідомлення того, що ми також в цьому процесі, хочемо ми цього чи ні, і дискримінація відбувається по відношенню до нас також. А якщо в Україні запровадити антидискримінаційне законодавство, то чи не означає це, що люди, які належать до меншин, будуть мати перевагу над людьми, які належать до більшості, скажімо, при працевлаштуванні? Чи не отримає представник ЛГБТ або жінка перевагу над представником більшості в такому разі? Я би спершу зробив невеличке уточнення, тому що звучала репліка введемо антидискримінаційне законодавство. Насправді воно існує. Да? Uh-huh. Тобто ми знаємо, що рік тому був прийнятий базовий так званий закон, закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, який наразі є чинним і діє, містить ключові певні положення, визначення. Єдине, що у експертної спільноти є до нього ряд зауважень, зокрема про те, що він не є наразі дієвим. І до цього, і наразі, в інших різних законах, законодавчих актах, також ми могли знайти якісь норми, та, направлені на протидію дискримінації. Наприклад, закон України про рівноправ'я жінок і чоловіків, забезпечення рівноправ'я. Або про зайнятість населення. Я думаю, що ні. От Аня давала нам таке двоє своїми словами визначення дискримінації, да, на відміну від того, яке є в законі. Але те, яке повністю відповідає духу. Да, що дискримінація – це або обмеження в правах певної представника чи групи, да, людей, або надання преференцій по відношенню іншої групи, да, або якісь дії, бездіяльність, рішення. Назаре, да, ти сказав про преференції. Чи не отримують представники сексуальних меншин преференції над представниками більшості? От є так зване поняття, там по-різному визначається в законодавстві, додаткових дій, да, позитивної дискримінації, позитивних дій по-різному. Зараз? Ні, зараз ми про ЛГБТ, давайте, можливо, якось окремо поговоримо, тому що там є дуже багато запитань у суспільства. Деколи законодавство дійсно таке передбачається. Яскравим прикладом є, наприклад, маломобільні групи населення або там, люди з інвалідністю. То прикладом. Законодавство містить норми, що заклади охорони здоров'я, наприклад, аптеки, зобов'язані встановлювати пандуси для того, щоб люди, які пересуваються на візках, могли отримати до них доступ. От, да, це така певна, в кавичках, преференція в даній групі, тому що є певні особливості даної групи. Ми повинні розуміти, що рівне ставлення до всіх не завжди означає рівне ставлення. Деколи певні групи, в зв'язку з її фізичними, інтелектуальними, соціальними особливостями, повинні бути надані якісь преференції. Угу. Це загальне положення. По відношенню до ЛГБТ, колеги можуть допомагати. Наразі в українському законодавстві мова взагалі про це не йде. Положення, яке пропонується наразі в одному з можливих законопроєктів, говорить, власне, про те, що і так міститься в українському законодавстві, яке забороняє дискримінувати будь-кого в сфері трудових відносин. Норма, яка пропонується, вказує, що заборонено в звільненні з робочого місця дискримінувати за ознакою сексуальної орієнтації. Власне, нонсенс це зараз також є. Більше того, там жоден законодавець про це прямо не скаже, да, що взагалі дискримінує за будь-якою ознакою. І тому, власне, це опозиція і небажання приймати цей закон, ну, як для мене, це означає прямий меседж, пряме повідомлення, що
це нормально дискримінувати людей за ознакою сексуальної орієнтації на робочому місці. Ну от інакше це відмова приймати цей закон для мене не прочитується. Я може хотів би сказати, да, повертаючись до твого запитання, що насправді закон, ну якраз ми зараз говоримо про 2342, або от якийсь буде інший, який буде схожий, да, він не говорить про з'явлення преференцій для меншин. Він якраз говорить, що про вирівнювання цього балансу, що якраз у меншин будуть такі ж самі можливості, як і у більшості. А зараз немає таких можливостей? Зараз існує так, дискримінація? Тобто, а ну, в чому вона проявляється? Можливо, ти стикався, чи ти знаєш когось? Да, тобто є таке питання і є ці галузі, де, наприклад, твоя нетрадиційна сексуальна орієнтація є небажаною. Да, наприклад, галузь освіти. Тобто, якщо ти викладач в університеті, в тебе нетрадиційна сексуальна орієнтація, це для тебе складнощі на роботі. А якщо в школі, можливо, деякі батьки не хочуть, щоб їхню дитину навчав представник сексуальних меншин? Так, але це дискримінація. Тобто, це і яскравий приклад дискримінації. Ми повинні зрозуміти, да, що сексуальна орієнтація не може впливати на професійні якості вчителя, да, і ми повинні розрізняти ці поняття. І якщо викладач професійний, ну ми не маємо права в 21 столітті дискримінувати його, тільки звільняти, тільки тому, що в нас є якась там стигма або якісь уявлення. Чи не буде він своїм, чи не буде він своїм прикладом впливати на дітей? Чи не будуть діти, бачачи цього викладача, вирішувати, що вони також не для мене це завжди питання, адже ну я скажу, що загально відомо, що більшість гомосексуальних чоловіків та жінок виростають в гетеросексуальних сім'ях. І чомусь приклад гетеросексуальних батьків, гетеросексуальних друзів, гетеросексуальних фільмів, книжок, друзів жодним чином не впливають на них, і вони все рівно стають гомосексуальними. Тому говорити, що якщо дитина буде рости в гомосексуальній сім'ї, або дитина буде мати, буде бачити гомосексуального вчителя чи вчительку, і цей один приклад автоматично змінить її сексуальну орієнтацію і буде спонукати її до іншої сексуальної поведінки, ну, є дуже безглуздим. Не говорячи вже про те, що сексуальна орієнтація не є свідомим вибором людини. Тобто це наші сексуальні бажання, які вони, от ми їх просто маємо і все. Інше питання, що ми з ними робимо. Тобто їх можна приймати, їх можна реалізовувати або їх можна подавляти, як будь-які інші бажання. Угу. Тобто питання стоїть саме в цьому ключі. Я б єдине, що дещо узагальнюю. Для мене, для правозахисника, дуже важливо завжди говорити про стандарти, зокрема стандарти прав людини. Держава має якісь зобов'язання, наприклад, міжнародні, да? Забезпечити трудові права. От людині можливість працювати. Держава визнає, що в Україні всі люди рівні, незалежно від національності, сексуальної орієнтації, віку, статі тощо. Людина бажає бути вчителем. Наприклад, людина може бути ромом за етнічною приналежністю чи національністю, якому більше подобається. Да? Мені, як батьку дитини, може це дуже не подобатись. Да? Але це не означає, що держава повинна звільнити всіх викладачів ромів з викладацьких, вчительських посад. Це означає, що ну, якщо мені так настільки не подобається, але я хочу продовжувати жити в Україні, яка є правовою державою і має певні стандарти прав людини, ну я можу, якщо не хочу боротись, як Слава Жижик казав, з хомяками в своїй голові, мені так називає стереотипи, ну я можу забрати свою дитину в іншу школу, знайти собі, не знаю, щирого українця вчителя чи щиру польку викладачку. Ну це моє також право, але держава має певні стандарти, вона має певні зобов'язання. І вона не може робити виключень, ну або вона повинна чесно говорити тоді, що я не маю цих стандартів, я не маю цих зобов'язань. І тоді ми, як громадяни, будемо думати, чи хочемо ми з такою владою жити, чи можливо нам треба її змінювати там з допомогою виборів чи якихось інших механізмів, сподіваюся, не насильницьких і правових. Да? Чи міжнародна спільнота буде говорити тоді в Україні, що от у вас немає такого стандарту, він вам потрібен. Але для мене це завжди от питання того, що держава повинна, знаєте, як. Ну, гендерно нечутливе, да, мужик повинен відповідати за свої слова. І держава повинна відповідати за ті зобов'язання, які вона має. Дякую, ми зараз повернемося, власне, до міжнародних зобов'язань, але хотів би дати можливість Богдану закінчити свою думку. Як ще проявляється дискримінація сексуальних меншин в українському суспільстві?
Ну, в цілому, це з такою дискримінацією можна зустрітися в будь-якій сфері. І фактично наразі в суспільстві є така, така установка, що якщо ти приховуєш свою сексуальну орієнтацію, то до тебе немає запитань. Якщо тільки ти захочеш бути самим собою, тобто більш публічно або там якось проявляти свою сексуальну орієнтацію, да, там, то ми тебе будемо дискримінувати. А для чого да, проявляти свою сексуальну орієнтацію? Це можна робити, насилля. Це можна робити вдома і не на цьому обмежуватися. Ну, якщо говорити про права людини, а дискримінація – це, власне, обмеження в правах, вибачте, я тебе перебила. Це обмеження права на самовизначення. Власне, якщо гетеросексуальні люди можуть їм суспільно і культурно дозволяється певна поведінка. Наприклад, вільно ходити зі своєю партнеркою чи партнером по вулиці, представляти партнерку чи партнера на роботі, там мати фотографію, мати, ну, врешті-решт, там в паспорті. То та сама поведінка повинна дозволятися і гомосексуальним громадянам, тобто в одностатевих партнерствах. Обмеження в цій поведінці є дискримінацією. Ну, власне, це про те, навіщо показувати. Тобто це не про додаткові привілегії, що от ми там, чи хтось кидається комусь в обличчя, а це от, власне, рівно про те саме, що інші громадяни вже мають. Ну, яскравий приклад, наприклад, якщо твій партнер знаходиться в реанімації, ти до нього вже не зможеш прийти. Дай підтримати його. Тобто для українського законодавства твого партнера не існує взагалі. Якщо, наприклад, не дай Бог, твій партнер помер, ти теж обмежений в цивільних діях. Ти навіть не зможеш забрати його там з лікарні і так далі. А якщо немає батьків? Тобто у нас була така ситуація, коли були вже похилого віку пара, які жили довго разом, і вже не було батьків, і була проблема, тому що не було родичів, а партнер не мав ніякого цивільного, да, там, для держави статусу. І фактично є партнер, який помер, да, там, і ти не можеш нічого зробити. Для держави не існує вашого шлюбу там, або партнерства, да, тобто ніякого. Тобто і таких правових моментів дуже багато. Тобто, і от то це є проблемою. Да? Тобто ти, в принципі, скутий в своїх там якихось відносинах. Якщо ці правові моменти вирішити, чи не буде в такому разі обмежена в правах якась частина населення? Наприклад, якщо люди мають якісь релігійні погляди, чи не буде це образою для них? Ні, ну, тобто... Я не розумію, яким чином. Ну, яким чином гетеросексуальні люди можуть бути дискриміновані чи якось обмежені в своїх правах, якщо інші будуть мати якісь інші права? Тобто, якщо в Україні, ну, наприклад, там, етнічності, в Україні більшість населення є українцями, але є певні люди, які належать до інших етнічних меншин. Вони мають, наприклад, свої школи своїми мовами. Українці жодним чином не обмежені в своїх правах тим, що існують школи не тільки українською, а там, я не знаю, ромською, румунською, єврейською, угорською мовами. І, ну, з тими шлюбами, ну, як цей популярний жарт, якщо вам не подобаються одностатеві шлюби, то просто не вступайте в них. Я би в контексті дуже люблю цей приклад. Якщо послідкувати за заявою різних міжнародних організацій, інституцій за цей рік, то Державний департамент Сполучених Штатів цього року вказав Україні на дискримінацію найбільшу в Україні двох груп. І мені дуже цікаво, да, тому що вони дуже часто між собою протистоять. Спершу була заява про те, що в Україні найбільше дискримінується ЛГБТ-спільнота, а друга – це, що найбільше дискримінуються, зокрема, релігійні меншини. І я завжди кажу, що от, насправді вдосконалення антидискримінаційного законодавства в Україні вигідне всім, навіть тим групам, які мають якісь протиріччя між інтересами один одного. Тому що релігійні організації також дуже багато говорять про існування дискримінації по відношенню за релігійною ознакою. Ми знаємо, що наразі, наприклад, в законодавстві щодо мирних зібрань для релігійних організацій встановлені навіть антиконституційні, я зараз коментував, можу це стверджувати, певні положення щодо проведення мирних зібрань. Якщо Конституція каже про повідомчий характер заздалегідь, то в законі про релігійні організації передбачено 10 днів і дозвільний характер. Mm-hmm. Да? Питання, як це виконується, але це вже інше питання. Або, наприклад, в ряді регіонів є великі проблеми з неможливості побудувати чи використовувати культурні споруди для певних релігійних спільнот. Наприклад, мусульманських, чи в Криму католицьких.
І знову ж таки, якраз вдосконалення антидискримінаційного законодавства буде краще всім. Але знову-таки ми повертаємось до усвідомлення того, що доволі часто ми можемо через якісь свої негативні упереджені ставлення так когось ненавидіти, або так боятися, що комусь буде краще, да? Що одночасно ми будемо самі страждати. Uh-huh. Навіть своєї такої певної зашореності і недалекоглядності. У нас є право вимагати від інших людей поводитись так, як ми вважаємо правильно? Є право вимагати в інших людей дотримуватися тих стандартів, які ми вважаємо найкращими? Я про таке право, таке право не знаю. Я б сказав, не можна нав'язувати право поводитись якось, mm-hmm. як ми вважаємо правильним. Я б сказав, є міжнародні конвенції, там з прав людини, наприклад, да, там міжнародна соціальна хартія і так далі. Тобто є певні стандарти, mm-hmm. в яких, в принципі, загальні положення правовідносин, відносин між людьми, вони прописані. Да? Наприклад, що там не можна проявляти агресію, да, або бити когось. Да? Mm-hmm. Ну, це там, і в нашому далі. Кримінальному кодексі. Да, і на ці речі можна орієнтуватися. Да? Тобто, mm-hmm. Дякую. Дуже багато ми сьогодні говоримо про міжнародні організації, міжнародні документи, міжнародні зобов'язання України. Може, це якась спроба нав'язати Україні інші абсолютно відмінні цінності? Чи для чого це потрібно Україні? Ну, почнемо з того, що Україна добровільно взяла на себе всі взяті нею зобов'язання, ратифікувала ці конвенції міжнародні, тобто їх не нав'язували. Україна добровільно першою з пострадянських республік війшла до Ради Європи. Ну, отже, Україна і зараз практично всі політичні партії дуже активно говорять про те, що ми є частиною європейської спільноти, що нам це важливо, що ми хочемо бути ближче, що от ми звернуті до того. Ну, а бути частиною європейської спільноти означає дуже багато речей. Зокрема, поділяти ті базові цінності, які для європейської спільноти є основополагаючими. І повага до прав людини, повага до прав меншин, до того, що демократія, власне, це є влада більшості обмежена правами меншості, це дуже важливо. І от ще хотіла сказати репліку про те, що, Зоряна, ти запитав твоє попереднє питання про право вимагати від інших людей. Так. Є дуже просте визначення, що моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Якщо в людей різне розуміння персональної свободи? Ну, власне, для цього існує тоді. Я думаю, що вони можуть діяти, якщо їх не влаштовує часть поведінка, в Україні є багато правових механізмів, що зробити. Наприклад, звернути суду. Якщо мені не подобається, наприклад, діяльність якихось, на мою думку, радикальних фашистських груп в Україні, я йду до суду і подаю на них в суд. Судовий позов, а суд як орган незалежний встановлює відповідність. Да? Якщо мені щось не подобається, якась законодавча ініціатива депутата, я пишу йому звернення, да? Ну або організовую там референдум. Uh-huh. Залежно від того, які в мене є великі амбіції і бажання змінити ситуацію. Але от що я б хотіла просто навести приклад, щоб було можливо зрозуміло, де як можна обмежувати свободу іншої людини, або як можна власне вибирати. От Назар трошки раніше приводив приклад, що якщо мені не подобається вчитель у певній школі, і в мене є вибір, то я можу віддати свою дитину до іншої школи, при цьому жодним чином не обмежуючи право цієї людини, Рома в даному випадку, бути вчителем. Якщо ситуація інакша, і в мене є школи в тому місці, там, чи в тій країні, де я живу, тільки з ромськими вчителями, от тоді можна говорити про нав'язування. Угу. Угу. Відповідаючи да, про міжнародні, якщо питання ще відкрите, то дійсно погоджуєш з Анею, що, по-перше, всі зобов'язання, які бере Україна, вона бере на себе добровільно. Да? А вона усвідомлює, які це зобов'язання? Чи, можливо, коли вона щось обіцяє, до кінця не розуміє? Не дивлячись на всі ті політичні процеси, які наразі відбуваються, я продовжую свято вірити в те, що в людей є мозок в головах, яких ми обираємо. Да? І вони усвідомлюють, що роблять. Ось. По-друге, взагалі питання цінностей для мене дещо зараз, яке масивно обговорюється, є спільним. Тому що на моє особисте глибоке переконання, ну не можна нав'язати мені якісь цінності, якщо вони в мене дійсно є. Якщо я в них сумніваюся, да, я отримаю якусь іншу інформацію, я можу змінити, але це завжди мій свідомий вибір.
Да? І тоді, мабуть, це гарно. Коли в мене є різна інформація, я можу вибирати. Але цінності, наприклад, скільки мене переконувати, що вбивати добре, от я пацифіст, я не вбив людину, тому що це моя цінність. Думаю, яку мені статистику не наводити, не знаю, ну що завгодно. Мабуть, тому є там люди, великомученики, яких ми називаємо, так, якщо ми говоримо про релігію, mm-hmm. так, які страждали фізично, йшли на смерть, але в них були цінності, і їм нічого не можна було нав'язати. Якщо людина сумнівається, ну, це також, я думаю, якраз рівень освіченості, хай в неї буде різна інформація, хай вона обирає. Mm-hmm. Можливо, вона ще більше, навпаки, в своїх цінностях ствердиться, не обов'язково перейде на інший бік. Ну, зрештою, питання, скажімо так, міжнародних зобов'язань, да, там, європейської інтеграції, да, в якому в процесі якого зараз Україна знаходиться, я б сказав, це, в принципі, цивілізаційний вибір України. Да, бо, зрештою, ми можемо дивитися, світ ділиться в цілому на декілька категорій, декілька моделей розвитку суспільства. Да, там це східні країни, там Азія, там, да, і західна, так звана західна демократія, да, там країни Америки, так і так далі. І в цілому, ну, Україна теж повинна бути в якомусь процесі. Це або на схід, або на захід, але Україна теж якось повинна рухатись до якоїсь моделі. Да, ми не можемо, беручи до уваги в загальну там глобалізацію, да, ми не можемо знаходитись в повітрі, да, там на яких вже світ змінився, вже немає закритого, да, в цілому простір досить відкритий. Я б хотів сказати, що в принципі Україна рухається в бік кращої практики. Тобто ми зараз для себе, кожен громадянин України може дивитися і бачити, є така модель розвитку, де є смертна кара, де порушуються права людини, де люди не можуть вийти на мирне зібрання або мітинг, де є там така монархія, да, махрова, і де, в принципі, перебрати владу неможливо, де є беззаконня в міліції і так далі. Є західна демократія. Ви ж подивіться на рівень життя, да? То, в принципі, добре, там цінності, дискримінація, це, можливо, для людей звучить досить віддалено, і більшість, може, ніколи не стикнеться з такими явищами, ніколи не зрозуміє суті, да, там, цих понять, там, що таке дискримінація, там, або там, і так далі. Але ви подивіться, Європа – це 80% середній клас. Угу. Україна – це 50% людей, які живуть за межою бідності. Це практичні речі. Може, в цьому контексті, власне, Європа вже готова, тому що вона вирішила якісь первинні питання, економічні, соціальні, а Україна... А це взаємопов'язано. Yeah. На жаль, це все питання вони дуже інтегровані. Наприклад, тут візьмемо дискримінацію на робочому місці, да, в трудовій сфері. От зараз Україна підпише договір про асоціацію з Європейським Союзом. Uh-huh. В тому числі ця угода передбачає полегшення питання трудової міграції в Європейський Союз. Тобто нашим працівникам буде легше виїхати на роботу в Європейський Союз. В той же час, от подивіться, в Європі вже інтегровані питання захисту від дискримінації на робочому місці. Тобто працівник там захищений. В Україні не до кінця. Тобто навіть той список ознак, він не повний, да? В тому числі не включає сексуальну орієнтацію. Плюс у нас, скажімо так, не дуже робочий механізм самого захисту. Тобто робітнику, якщо він навіть і стикнувся з дискримінацією, зараз поки є велика проблема, що з цим робити. Да? Там органи, які за це відповідають, які практичні кроки. І от, тепер працівнику, який в Україні може легше виїхати в Європу і працювати там, відчуваючи себе захищеним. Що буде з українським трудовим сектором? Всі розумні люди просто виїдуть в Європейський Союз, де будуть відчувати себе більш захищеними, більш заробітна плата вища, умови праці краще. Що залишиться в Україні? І, беручи до уваги, що там за офіційною статистикою 7 мільйонів українців вже там. Угу. Тобто я правильно розумію, що законодавство проти дискримінації, яке справді працює, воно вигідно Україні тим, що так. Утримує тут людей, так. Які... Безумовно. Які... І це дуже важливо розуміти, що це питання, звичайно, виникло після того, коли Україна захотіла. Ну, власне, так. І з'явилася можливість стати ближче до Європейського Союзу, щоб був спрощений візовий режим. Але насправді Європа це робить не тому, що от це її така примха, а власне тому, що вона усвідомлює, тому що це певний стандарт життя для тих країн, які себе називають європейською спільнотою. Це дійсно в першу чергу потрібно українцям. Щоб кожна українка чи кожен українець почували себе захищеним у своїй країні. Ну і, власне, дійсно, щоб вони
щоб вони не хотіли виїхати з цієї країни. Угу. А в яких країнах існує, власне, таке всеохоплююче антидискримінаційне законодавство? Це тільки західні країни, Німеччина, Франція, і ні, Іспанія? Ні, ну, тут потрібно казати, що на європейському континенті, крім України, Білорусі і Росії, всі інші країни вже прийняли таке законодавство, включаючи наших сусідів. Навіть там, православні країни? Так, тобто це і Балкани, там, і Сербія, і Болгарія, Молдова. І Молдова в 2012 році також прийняли це законодавство. Там були досить декілька різні моделі в залежності, да, тобто там у Польщі, наприклад, забороняється дискримінація за ознакою сексуальної орієнтації, там не у всіх сферах, там, а є перелік, да, тобто це був компроміс з католицьким суспільством, да, тобто є певні винятки. Да. В деяких країнах, в принципі, в цілому заборонена ця дискримінація, але в принципі, да, оцей мінімум, що трудова сфера, він прийнятий скрізь. Да? Більш прогресивні країни, які вже, скажімо так, зрозуміли, що дискримінація неможлива в будь-якому середовищі, не тільки в трудовій сфері, вони прийняли таке законодавство. Але в цілому це вся Східна Європа, це Балкани. І на жаль, ми зараз знаходимося в такому, я б сказав, нехорошому списку разом з Росією, Білорусією. Да? Тобто це не робить нам честі. Богдане, ти сказав, що не так давно в Молдові був прийнятий антидискримінаційний закон. А скільки, чи було багато звернень за захистом від дискримінації? Можливо, коли цей закон був прийнятий, сотні тисяч людей звернулися, тому що ні, вирішили скористатися цим законом, власне. Насправді, це, до речі, це один з міфів, які поширюються там і в Україні зараз, да, що коли прийметься такий закон, почнеться там масове звернення, і там всі роботодавці будуть потерпати від таких заяв. Насправді, це не так. І насправді там такі звернення там рахуються там десятками або сотнями на всю країну. Тобто це не є якимось масовим явищем. В цілому антидискримінаційне законодавство, воно в світі, це досить нова галузь права. Тобто це ще от люди, громадяни там не до кінця там це, ну, ще усвідомили. Багато людей просто не розуміють, що таке дискримінація. І навіть коли вони стикаються з тим явищем, дуже часто вони не зрозуміли, що їх дискримінували. Да? Тобто в цілому ще ці процеси, вони такі досить глибкі, і це лише початок, да, такого розуміння. Але це потрібно, тому що таке законодавство підвищує доступ до справедливого судочинства. Да? І в людини повинно бути розуміння, що її не може дискримінувати, і що вона повинна мати чіткий механізм захисту від цієї дискримінації. Ми говорили з вами сьогодні про шлях України до Європи, про можливе, я сподіваюся, все-таки підписання угоди про асоціацію. Є ще а якщо мрія. Ця угода не буде підписана у Вільнюсі і курс України зміниться, як ви думаєте, як буде розвиватися антидискримінаційне законодавство? План Б. Я думаю, що воно не буде розвиватися, на жаль. Тому що, ну, мені б не хотілося порівнювати з якісь там країни, казати, що одні країни краще, чи інші. Просто оскільки питання антидискримінаційного законодавства, воно не виросло з національного контексту, воно, власне, було спричинено активністю Європи в цьому, то очевидно, що у української влади немає зацікавленості у прийнятті такого законодавства. Тому що насправді подібні закони, вони потрібні людям, а не владі. Є певні закони, які допомагають владі керувати суспільством, і це зазвичай обмежуючі закони. І тому чим покірніші люди, чим менше у них чим менше різноманіття у суспільстві, видимого різноманіття, тому що фактично різноманіття, звичайно, існує, чим менше можливості у людей бути різними, мати різні практики, жити різним життям, тим легше владі контролювати суспільство і, відповідно, робити те, що влада хоче. А може і людям так простіше жити? Існують такі стандартні моделі, кілька сценаріїв розвитку життя? З одного боку, так, звісно, простіше. Для тих людей, які вирішили, що вони не хочуть ніякої різноманітності. І, власне, ми так жили в радянському.
попереднє покоління. Я просто народилася ще тоді, тому так трошки кажу, що власне радянські люди так жили в Радянському Союзі. І коли людей з дитинства привчають до того, що є тільки такі варіанти, що після школи потрібно обов'язково поступити в університет. Після університету треба закінчити, після університету треба трошки попрацювати, потім обов'язково потрібно одружитися, народити кількох дітей, потім відправити дітей в школу. І цей цикл, він настільки стабільний і незмінний, що його не піддають запитанням. І, звичайно, з одного боку, досить просто розслабитися і жити, тому що тобі не потрібно приймати практично ніяких рішень, досить мізерні. Але з іншого боку, якщо ти усвідомлюєш, що в тебе є власні бажання, якісь власні амбіції, і для тебе вони важливі, і тобі і ці твої бажання і амбіції можуть відрізнятися від протореного шляху, то така модель тобі не підійде. Я думаю, що якщо кожна слухач, глядачка там, чи глядачі, які нас зараз слухають, замисляться над власними бажаннями і над тим, наскільки оця от запропонована проторена доріжка їм підходить, чи у них є якісь інші бажання, то вони для себе можуть знайти багато чого цікавого. Дякую. І останнє запитання, буквально два слова. Стане жити краще чи гірше в Україні, якщо не буде антидискримінаційного законодавства? Якщо воно буде в тому стані, який наразі існує. Я думаю, що тут знову ж таки вирішувати кожному, тому що те, про що говорила Аня, да, ми можемо жити по якійсь моделі, а можемо, як в фільмі «Матриця», випити таблетку, взяти на себе іншого кольору, да, взяти на себе відповідальність за своє життя для того, щоб жити краще. І знову ж таки, ми, наприклад, можемо жити соціальними, грубо кажучими, гарантіями, да, і постійно говорити, що нам потрібна зарплата, от нам потрібна якась, не знаю, вихідна допомога. Але можемо усвідомити, що життя трошки складніше, да, і мені потрібна, зокрема, свобода. Тому що мені зараз потрібна соціальна допомога, тому що мене звільнили, тому що, наприклад, я там жінка, да, і мало бути скорочена. Дякую. Назара, я змушений тебе дискримінувати, тому що ми виходимо з часу. Я думаю, що кожен матиме можливість жити краще, і у випадку, якщо він відчує, що його порушують, да, якесь право, зможе його захистити. В тому числі представник більшості, якщо стикнеться з дискримінацією. Дякую. На цьому ми закінчуємо нашу дискусію. Сьогодні ми говорили про дискримінацію в рамках марафону «Тиждень громадянина». І я сподіваюся, що кожен громадянин зможе отримати захист від дискримінації в Україні, якщо з нею зіткнеться.